Доброго дня! Продовжуємо розбирати канавковий інструмент. І сьогодні приділимо увагу державкам для зовнішньої обробки та відрізки. Я пам'ятаю свій перший досвід з відрізним напайним інструментом. Той момент, коли тільки натеркайся до деталі, а в тебе напайка вже відпала. Ну, таке собі задоволення від процесу. Проте, при використанні сучасного інструменту подібні казуси трапляються дуже рідко. Для отримання якісного результату при підборі інструменту слід звернути увагу на наступні параметри. Для відрізної операції враховується максимальний діаметр обробки. Для зовнішньої канавки – ширина, точність та глибина канавки. Умовно, канавковий інструмент можна поділити за величиною максимального занурення у заготовку, будь це 5-6 мм, 30 або навіть 100. Як ми знаємо, інструмент найбільш ефективний у тому випадку, коли глибина різу максимально співпадає з величиною T-Max. Почнемо з інструменту для маленьких деталей. Досить цікавим є рішення використовувати державки з вилітом пластини на 5-6 мм без нижньої опори. Це дозволяє встановлювати на одну і ту саму державку пластини різної ширини. При цьому мати можливість працювати як на діаметрі, так і на торці. А ось про пластини з чотирма ріжучими кромками ми поговоримо у окремому відео, адже це неперевершене рішення для обробки деталей до 13 мм. Державка одна, а кількість пластин, що встановлюються на неї, непристойно велика. Різноманітні канавкові, відрізні, різьбонарізні, високоточні для стопорних кілець тощо. Це відмінний помічник у виробництві. Класичні державки, окрім операції відрізки, мають можливість ввести обробку одразу ж по декільком напрямкам. Наприклад, коли мова йде про зарізьбові канавки, обробку сфер або широких канавок методом точіння. Державки відрізняються за розміром хвостовика, посадкового місця під пластину та своїм вилітом. Дуже важливо використовувати мінімально можливий виліт інструменту. Якщо мова йде суто про відрізний інструмент, то кращого рішення, ніж леза, не знайдеш. По-перше, вони найкраще підходять для операції відрізки великих діаметрів. По-друге, це ідеальний інструмент при дрібносерійному виробництві, коли діаметри деталей постійно змінюються. Але можна підганяти під актуальний розмір шляхом висування з блоку. Якщо поставлена задача виконати відрізку швидко та якісно, обирайте рішення з пластинами, що мають одну ріжучу кромку. Форма державки та пластини дозволяють відрізати на високих подачах. Наприклад, для ширини у 3 мм подача може складати 0,4 мм на оберт. У наступних відео розглянемо цікаве рішення у канавковому інструменті для різноманітних напрямків обробки. До нових зустрічей!